Вітаю всіх слухачів. Це програма «Крим Реалії», спільний проєкт Української служби Радіо Свобода та Українського радіо. Мене звати Олена Бадюк і ми розпочинаємо. 26 лютого в Україні відзначали День спротиву окупації Криму. Нагадаємо, що цього дня 2014 року у Сімферополі відбувся багатотисячний мітинг на підтримку територіальної цілісності України. Він був організований меджлісом кримсько-татарського народу. Акція стала одним із ключових епізодів опору російській окупації. Також у той час не припиняли своєї діяльності активісти Кримського Євромайдану. І хоча минуло вже 11 років окупації Криму, спротив на півострові не припиняється. Тож наскільки він змінився за цей період, які прояви опору можна побачити в Криму на сьогодні, і яких масштабів набули переслідування кримчан за проукраїнську позицію за роки окупації? Тема дня. 26 лютого 2014 року у Сімферополі біля будівлі Кримського парламенту зібралися тисячі людей з українськими та кримсько-татарськими прапорами. Однак уже наступного дня, 27 лютого, російські військові захопили Верховну Раду Криму та інші адміністративні будівлі. Проводити акції ставало дедалі небезпечніше. 3 березня того ж року вже до захопленої Ради міністрів Криму з одиночним пікетом вийшов кримський татарин Решат Аметов. Камери зафіксували його викрадення. Згодом тіло активіста знайшли зі слідами катувань. Втім, спротив у Криму тривав, і 9 березня біля пам'ятника Тарасу Шевченку у Сімферополі знову відбувся масштабний мітинг. Тоді викрали активістів Андрія Щекуна та Анатолія Ковальського. Вони провели у полоні 11 днів. Це були перші переслідування з боку російських окупаційних сил. Далі репресивна система лише набирала обертів. Втім, спротив на окупованому півострові триває і донині, і ми знаємо, що активісти руху «Жовта стрічка» 26 лютого цього року до Дня спротиву окупації провели акції проукраїнські у Ялті, Сімферополі, Севастополі та Джанкої, опублікувавши відповідні фото у своєму телеграм-каналі. І про те, яким є спротив на сьогоднішній день у Криму, ми зараз будемо говорити з координатором руху «Жовта стрічка». І я єдине, що хочу нагадати також, що ця організація – це рух опору українців на окупованих територіях, не лише у Криму. Організатори кажуть, що кількість активістів підпілля перевищує кілька тисяч та постійно зростає. І за їхніми словами, співтовариство у Криму – одне з найактивніших, особливо у Сімферополі, Ялті, Євпаторії та Феодосії. А останнім часом до них приєднуються і жителі Семеїза та Балаклави. І більше про це поговоримо зараз з гостем, який з нами на зв'язку. Ім'я, звісно, ми не вказуємо з міркувань анонімності і безпеки. Розкажіть нам, будь ласка, як вдалося цього року провести акції спротиву у Криму 26 лютого, які відбулися? Щороку з моменту повномасштабного вторгнення їх все дедалі важче проводити, особливо планувати. Але, як ми бачимо цього року, коли ми починаємо якусь дату відзначати, ми робимо це заздалегідь для безпеки людей, і тому це значно збільшує і активність наших активістів, і їх впевненість у власних діях, впевненість у власній безпеці до такої діяльності. Звісно, в такі пам'ятні для нас дати росіяни очікують дуже багато таких провокацій, і тому діяльність якраз в ці дні є надзвичайно небезпечною. Чи ми беремо 26 лютого, чи 24 серпня, без різниці, вони значно посилюють контрдиверсійні режими, вони значно посилюють прослуховування людей, спостерігають через власні такі контрдиверсійні групи, стеження місцевих відділків поліції. Вони їх розкидують по всьому місту, і вони якраз спостерігають, хто де що фотографує, в яких локаціях, якими способами. Тому, щоб уникати цього, ми робимо це сплановано, заздалегідь і навчаємо наших активістів цього робити. І лише за оці дні, які були приурочені цій пам'ятній даті, ми отримували сотні фотографій від кримчан, а це пару сотень людей, які щоденно чинять спротив, і долучились до тематичної такої акції спротиву в цей пам'ятний день. І які при цьому надзвичайно ризикують, як ми розуміємо, так, оскільки увага російських спецслужб особливо прикута до кримчан у ці дні, як ви вже зазначили, так?
Так, абсолютно. Саме тому ми навчаємо наших активістів багатьом аспектам, як і кібергігієни, і кібербезпеки, так і власної безпеки, як виходити на завдання вчасно і особливо спостерігати за на обстановкою, щоб уникати будь-яких власних якихось провокаційних дій, яких розцінює місцева влада та місцеві правоохоронні окупаційні органи, щоб забезпечити себе. Але силовики російські, вони намагаються при цьому якось зануритися до мережі ваших активістів. Ну, напевно ж, я думаю, це не секрет, що вони хочуть будь-який спосіб все одно якось долати цей спротив, так, і, напевно, були якісь у них спроби це зробити. Так, абсолютно. Це видно якось, ви це бачите? Навіть коли вони не реагують на наші якісь публікації, не публікують якісь затримання, ми розуміємо, що для них це період, це тиші, спостерігання, де вони відслідковують будь-яке пересування, наприклад, проукраїнської частини населення, яких вони відслідкували до цього. І їх головна мета це, знаєте, не лише виявити якогось активіста, опублікувати інформацію, що вони його затримали і залякати. Їх мета – це потрапити в цю мережу активістів і зруйнувати її зсередини. Вони, звісно, могли б заблокувати наш канал в Телеграмі або будь-якій соціальній мережі хоч завтра. Без проблем. Вони цього не роблять, бо розуміють, що це дасть нам ще більший приріст, ще більшу ціну, і вони будуть всі розуміти, що ми є загрозою для них. Тому вони отак потаємно, секретно намагаються потрапити до нас через наш чат-бот, через контакти зв'язку, підставляючи себе під особистість якогось журналіста, щоб взяти інтерв'ю, домовитись на контакт, щоб ми перейшли не за тими посиланнями. І це все, щоб якраз зупинити цю мережу. Їх дуже цікавить віддалений доступ до наших технічних засобів, щоб якраз подивитися, як вона налаштована, як ми підтримуємо контакт з нашими людьми. Але це для нас часом стало дуже простим у відслідкуванні. Ми, звісно, щодня намагаємось навчатися, протидіяти такому, але це щоденні випадки і кібератак на наші ресурси, і спам-атак на наші контакти зв'язку, і, звісно, у цю всю підозрілу комунікацію одразу стає видно з будь-яким користувачем будь-які соціальні мережі. А ми вже сьогодні говорили про те, що і неодноразово ми з вами спілкувалися раніше у наших ефірах, що в Криму справді така потужна мережа досить проукраїнських активістів, які долучаються до акції «Жовтої стрічки». Чи справді залишається така тенденція, чи є вона актуальною? Я, звісно, як координатор, я бачу, знаєте, суху статистику в нашому чат-боті, наприклад, де близько 20 тисяч користувачів. І 10 тисяч десь в середньому використовують його щоденно. Я бачу щоденний переїзд активістів з Криму та інших регіонів окупованих. І це десятки в день. Звісно, коли ми щось проводимо таке масштабне, публікуємо на соціальних мережах, це сотні людей долучаються. Звісно, не кожен новий користувач є активістом, і ми можемо його вважати активістом. Після багатьох процесів верифікації, перевірок, тестових завдань, ми вже розуміємо, що це за користувач, чи він має бажання долучитися до руху. І, звісно, це не завжди жовті стрічки або фотографії. Це може бути інформація про військові злочини росіян, про обстановку в місті взагалі, або виконання якихось різних багатьох завдань спротиву. А розкажіть ще, будь ласка, останнє до вас запитання. Чи відрізняється якось кардинально діяльність активістів і взагалі увага з боку російських силовиків до руху «Жовта стрічка» на різних окупованих територіях, якщо порівняти, наприклад, з окупованими регіонами Херсонської, Запорізької областей і Донеччини та Луганщини? Точно можу сказати, що в Криму найбільш розвинена інформаційна пропагандистська структура окупантів. І будь-яка протидія нам – це спершу пов'язана в медійному плані. В Криму вони найбільше і найактивніше протистоять. Щодо фізичних якихось дій, в Криму діє найбільший центр по боротьбі з тероризмом та екстремізмом, які отримали завдання якраз зупинити проукраїнський спротив. І в Криму
вони найбільш активніші у порівнянні з будь-яким іншою тимчасово окупованою територією та областю. В Херсонській, Запорізькій області вони ще не встигли розвинути так власні спецслужби та правоохоронні органи для протидії спротиву, і в більшості випадків там діють просто загони як і військової поліції, так і місцевої поліції, так і органів ФСБ. На Донеччині та Луганщині ситуація, як і з 2014 року, дуже складна в плані посилення катівень, так як більшість якраз їх окупаційних силових структур не підкорюється з якимось центральним російським правоохоронним органом. І коли створювалися ці квазі-республіки, вони створювали свої, так би мовити, контрдиверсійні закони. Це і постійні катівні, постійні репресії. Але в Криму це більш систематично, звісно, для росіян вони більш системно працюють на протидію спротиву і найбільш жорстоко. Дякуємо, зрозуміли вас і дякуємо за вашу діяльність. І, будь ласка, бережіть себе. З нами на зв'язку був координатор руху «Жовта стрічка». І ім'я ми, звісно, що не вказуємо з міркувань безпеки. Ви слухаєте Крим Реалії і ми продовжуємо. Ви слухаєте Крим Реалії. Світ має право знати. Як змінився спротив у Криму за 11 років окупації і як окупанти намагалися і досі намагаються його придушити, поговоримо у цій частині нашої програми. За даними Кримсько-татарського ресурсного центру, за роки окупації 385 людей зазнали кримінальних переслідувань з політичних мотивів. 240 із них наразі перебувають у місцях несвободи. Крім того, на півострові станом на січень цього року зафіксовано щонайменше 66 випадків насильницьких зникнень, і про це повідомляли в організації «Кримсос». У представництві президента України в Автономній Республіці Крим наголошують, що лише деокупація півострова може гарантувати захист його жителів від репресій, пов'язаних із політичними, релігійними чи етнічними мотивами. І більше про це зараз ми поговоримо з гостею, яка з нами є на зв'язку, Людмила Коротких, юрист Кримсько-татарського ресурсного центру. Пані Людмило, вітаю вас в нашому ефірі. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, якщо так окреслити загалом, які тенденції відбувалися щодо придушення спротиву протягом років окупації, як він змінювався за ці роки? Дійсно, якщо говорити про як змінювався сам спротив окупації, то, звісно, якщо згадувати 2014 рік, лютий, березень, квітень, то там проходило дуже багато мітингів, акцій протестів. Це вони були приурочені і до дня народження Шевченка, і до 8 березня, і до інших якихось подій, коли люди використовували будь-яку можливість для того, щоб продемонструвати свою позицію, оскільки саме в цей час здавалося, що це все ще якийсь сон, і що окупації її насправді не відбудеться як такої, тобто зараз щось зміниться і знову стане все нормально. І, власне, така ситуація, вона зберігалася до 16 березня, до того часу, як був проведений так званий референдум. І коли в цей період ще російська влада, російська адміністрація, вона діяла досить обережно через свої парамілітарні структури, які вона створила, власне, це самооборона Криму, тобто ще як такої офіційна російська влада не говорила про те, що вони присутні, Росія присутня на території півострова. Це почалося, тобто вони почали використовувати вже там і ФСБ, і якісь свої власні силові структури вже після саме так званого референдуму. Звісно, що весь цей спротив, вони не очікували зустріти такий потужний спротив на території півострова, і вони почали спочатку викрадати активістів, де, наприклад, такого як Ришата Мєтова, тіло якого потім було наслідками тортур було знайдено. І це вважається перша жертва насильницьких зникнень на півострові. Так, ми сьогодні про це вже згадали, а потім, як ми знаємо, вже 9 березня викрали і українських активістів Андрія Щекуна і Анатолія Ковальського, тобто це теж такі були перші вже ознаки переслідувань.
Так, саме були ще потім викрадення інших активістів, і станом на сьогодні доля 24 таких викрадених людей нам залишається невідомою. Після того, звісно, що наступним етапом було це придушити інформаційний спротив і можливість передачі інформації об'єктивної, незалежної з території півострова. І, власне, були витіснені медіа. Кримськотатарський телеканал АТR, він не отримав ліцензію, йому не дозволили продовжити мовлення. Багато інших медіа. Чорноморська телерадіокомпанія, ми знаємо, теж переїхала в Київ. Так. Саме пішов тиск саме на медіа, оскільки це таки був досить потужний інструмент, завдяки якому можна було всьому світу доносити правду і говорити про те, що відбувається на території півострова. Звісно, після того, вже коли, скажімо так, російська окупаційна влада встановила такий більш-менш контроль на території півострова, коли вони почали створювати свої структури, вже почалося переслідування кримінальне, і, як ви вже зазначали, 387 людей зазнали за 11 років кримінального переслідування, з них 238 – це представники кримсько-татарського народу, а однією з перших справ це була саме справа про 26 лютого, коли учасники мітингу судили і переслідували за те, що вони тоді вийшли і висловили свою громадянську позицію. Після того вже почалось саме таке переслідування більше в кримінальному ключі, скажімо так, здебільшого людей переслідували за кримінальними справами, і ця тенденція вона зберігалася до 22-го року. Ми фіксували різні основні категорії справ, які були це за участь нібито участь у організації Хізбут Тахрір, це якесь шпигунство або організація якихось диверсійних актів, начебто на території півострова, і це вже з 21-го року з'являється на справа за участь у батальйоні імені Намана Челебіджихана. Була тенденція змін щодо репресій, коли посилювалися, коли там з певного року, з 18-го року почали додавати політв'язням декілька статей, вже не за однією статтею їх переслідували, а по декілька. З 20-го року ми фіксуємо те, що саме термін покарання, коли призначаються, то перші роки виносять відбувати у тюрмах, де режим більш суворий. І саме таким чином змінювалася тенденція. Після 22-го року, звісно, що протест проти Криму, він набув нового, скажімо так, і виду, і розголосу, і отримав друге дихання, і почали людей переслідувати вже за так звану дискредитацію Збройних сил Російської Федерації. Є непоодинокі випадки, коли людей переслідують за те, що вони нібито фінансують і підтримують Збройні сили України. Тобто саме ось такі, наряду з тим, що продовжуються переслідування за тими так званими справами, які були з 14-15 року. Тобто ось, якщо говорити саме про динаміку переслідувань. Що ми можемо, про що важливо говорити, що з метою придушення спротиву напередодні будь-яких пам'ятних дат активістам, кримськотатарським, проукраїнським активістам приносять застереження про недопущення порушення законодавства Російської Федерації щодо заборони екстремістської діяльності. І таким чином намагаються людей заздалегідь залякати, щоб вони не виходили, не проводили жодних акцій протесту. Ми знаємо про ті випадки, коли позбавляють адвокатів ліцензії і можливості захищати людей, які зазнають незаконного переслідування. І ми знаємо також про випадки адміністративного переслідування тих людей, тих активістів, які приходять в хід будівлі суду, для того, щоб підтримати тих політичних в'язнів, над якими відбуваються незаконні судилища. І як ми пам'ятаємо, ще таким досить поширеним явищем було як громадянські журналісти, так, у Криму, і теж вони зазнавали переслідувань. Якщо коротенький підбити підсумок, скажіть, будь ласка, чи можна так стверджувати, що репресивна машина у Криму все одно за ці роки окупації, вже 12-й рік пішов, що вона лише набирає обертів? Безумовно, вона не лише набирає обертів. Про це говорить і те, що відкрилось нове СІЗО у Сімферополі, тобто окупанти його добудували. Про це свідчить і те, що саме після початку повномасштабного вторгнення, після того, як були окуповані нові території Херсонської, Запорізької областей, людей з цих територій спочатку вивозили в Крим для того, щоб
проводити так звані суди. Це вже з минулого року вже були створені суди на території, так звані суди на території Херсонської області, і цих людей вже не вивозять до Криму. Але, ну скажімо так, Крим і ось ця репресивна машина, яку побудували в Криму окупанти, вона працювала і переслідувала не лише мешканців півострова, а й вже тих мешканців новоокупованих територій, які опинилися під владою Російської Федерації після 22-го року. Дякуємо вам, що сьогодні змогли долучитися до нашої програми. Людмила Коротких, юрист Кримсько-татарського ресурсного центру, була з нами на зв'язку. І це все на сьогодні. З вами була Олена Бадюк. Підписуйтеся на Крим Реалії, вмикайте сповіщення про нові відео. Але якщо ви перебуваєте в Росії або на окупованих територіях, будьте обережні з лайками та репостами нашого контенту, оскільки в Росії Крим Реалії визнані небажаною організацією. Залишайтеся з нами, слухайте нас. Кримчани мають право знати.